Михайло Шумик прибирає власне подвір'я, кукурудзяним лушпинням всипані. Дитяча гірка, басейн, газон із квітами, автомобіль. Зранку це я взагалі прозрів. Вчора 3 мішка вимів, сьогодні знову. А це Микола Стебельський. Веде нас до батьківської хати, де зараз живе. Показує воду в криниці. Дивитеся, бачите, що я достав, яке відро і що в відрі. В криниці була добра вода, все як нормально. Зараз в криниці води не можу взяти. Тетяна Чура розповідає, що осені впродовж 3 останніх років селище засипає кукурудзяним лушпинням, яке летить із елеватора поряд. Її будинок орієнтовно за 200 метрів від підприємства. Заходимо в дім, відкриваємо, і ось воно все полетіло. Хоча сьогодні ми прибирали, і тут нічого цього не було. На терасі, воно також і на даху. Під дахом утворюються пари, і воно починає ржавіти. Пройде рік-два, дах зіржавіє, тому що там бляха, і хто це має нам компенсувати, ці збитки? За ніч сьогодні насипалося от шелуха. Це я вже півдня їжджу по Іваничах, тобто я не стою, це воно вже все позлітало. І це кожен день потрібно машину мити. І на криші, і скрізь. А одяг постирати, біленький особливо, вивезти одежу. П'ятна лишаються червоні, як квіточки. Воно не тільки там біля заводу пилить, а пилить по всіх, практично по пів Іванич захвачує житловий район. Такі промислові викиди, каже Інна Лемега, впливають на здоров'я місцевих жителів. У мене алергічний риніт. І це визначено, що це йде від от іменно того пилюка. Я працюю тут недалеко, я їду додому. Якщо я таблетку вчора ввечері не випила, я проїжджаю мімо, я приїжджаю до хати задута вже. Починає частіше хворіти, бо вийде на двір, вона хоче на двір, а не в хаті бути. І починає кашляти постійно. Зерносушильний комплекс у промисловій зоні селища Іваничі запрацював 2018-го, каже голова громади Лідія Томашевська. Ми давали минулому році запити на саме підприємство, нам дали відповідь, що є дозвіл, що ці викиди є органічні і вони не створюють небезпеки для громадян, для навколишнього середовища. Перед тим, як видавався цей дозвіл, проходили громадські слухання. Жодних зауважень до цих документів не було. Із серпня по грудень тут сушать ріпак, пшеницю і кукурудзу. Оператор елеватора Сергій Буліта каже, все фільтрується. Сушка не може сама по собі працювати без даного обладнання. Це технологічно так змонтовано, що навіть аби хотів, без фільтрів її не включиш. Фільтра кожний день, можливо, навіть 2-3 рази в день, людина піднімається, перевіряє, в якому вони стані, чи всі двигуни працюють. Найбільше органічних решток лишається від сушіння кукурудзи. Нині фільтри збирають 95-98% решток, говорить директор підприємства Микола Павлюк. Зі скаргою на забруднення від діяльності елеватора мешканці Іванич звернулися до Державної екоінспекції області. На даний час звернення є на розгляді. Ми направляємо це звернення до центрального органу, це до Державної екологічної інспекції України, для отримання погодження щодо проведення даної перевірки. Після отримання погодження буде, в відповідності до закону, проведена перевірка, тоді буде встановлено наявність чи відсутність будь-яких фактів порушення. На розгляд звернення громадян законом передбачено 30 днів. На зерносушильному комплексі в Іваничах сезон заготівлі кукурудзи завершиться орієнтовно за тиждень, розповів керівник Микола Павлюк. Ірина Сватула, Олександр Ватищук. Новини на Суспільному. Волинь.